бригада вже знищила не один підрозділ противника, який постійно поновлював свої сили, ну, були знищені силами і засобами бригади. Це так були вагнера, вони використовували тактику, вони піхотою штурмували і в відкритому полі, і посадками, просто м'ясними штурмами, великою кількістю артилерії застосовували, щоб захопити позиції. Потім, коли вони змінились, там були вже інші підрозділи, які малими групами старались зайти з підтримкою бронетехніки і без бронетехніки. Виїжджали танки, відволікали на себе увагу, і піхота на бойових машинах під'їжджала прямо до позицій в намірах відбити позицію, захопити. Ну, не вдавалося, відбивали ці всі атаки. Відпрацювали? По піхоті працювали, яка передвигалася вздовж посадки. Доволі часто вони перегрупіруються, доволі часто заходять на позиції, міняються між собою. Загалом ситуація більш-менш стабільна. Противник місцями пробує проводити штурми. Ми контратакуємо їх. Стараємося проводити штурмові дії, деяких проводити активну оборону, щоб не стояти в глухій обороні, проводити вогневе ураження противнику, знищувати більше особового складу і техніки противника. Населений пункт він зараз на себе не схожий, якщо ми подивимося в інтернеті, як він був раніше. Зараз просто фундамент від населеного пункту після авіації, систем залпового вогню, керованих авіабомб, плануючих авіабомб. Російські війська артилерії знищили кожен будинок, ні одного цілілого будинку там не залишилось, все розбито. Хочу побажати, щоб вони пошвидше самоліквідувались, підірвались на своїх же ж мінах і просто всі вимерли.